Моє шанування усім, хто цей вівторковий вечір проводить разом з телекомпанією «Жасмін». Команда «Жасмін Інформ» уже готова розказати про те, що цікавого відбулося на Жашківщині останніми днями. Сьогодні 15 липня у студії Людмила Бендовська. І далі про таке. Зміни у державній допомозі на народження дитини. Наповнення бюджету, ремонт доріг та робота центру зайнятості – питання апаратної наради райдержадміністрації. У Жашкові чергова поломка каналізаційного трубопроводу. Плетення із газетних трубочок – оригінальний спосіб прикрасити оселю. У кінці березня український парламент прийняв пакет антикризових законів, які суттєво скоротили видатки державного бюджету. Це допомогло країні уникнути дефолту і вистояти навіть в ході дестабілізуючих дій на сході країни. Серед непопулярних кроків влади було введення податку на високі пенсії і депозити, підвищення тарифів на тепло і газ, а також перегляд виплат при народженні дитини. Статті закону, які стосуються сімей із дітьми, вступили в силу 1 липня. Що саме змінилося, дивіться далі. В Україні відтепер за кожного новонародженого батьки отримають на 10 тисяч гривень більше. Щоправда, тільки на первістка. На друге і третє дитя батьки замість наростаючих сум тепер отримають, як і на перше. Така зрівнялівка – один із антикризових законів Верховної Ради. Чи допомога при народженні дитини, допомога до трирічного віку призначається відповідно до закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми. До 1 липня 2014 року ця допомога виплачувалася в різних розмірах, в залежності від того, яка по рахунку дитинка народилася в сім'ї. На першу дитину виплачувалася допомога в сумі 30 960 гривнів, на другу дитину в розмірі 61 920 гривнів і на третю дитину 123 840 гривнів. На першу дитину виплата нараховувалася протягом 2 років, на другу дитинку 4 роки і на третю і наступну дитину протягом 6 років. Рівними частинами і виплачувалася при народженні одноразова виплата в сумі 10 320 гривень. З 1 липня 2014 року, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 25 червня 2014 року номер 208, внесено зміни до порядку призначення і виплати допомоги сім'ям з дітьми. Це стосується допомоги при народженні дитини і допомоги до трирічного віку. Зараз, після 1 липня, ці дві допомоги будуть об'єднані в один вид допомоги – допомогу при народженні дитини. Власне, 41 тисяча – не зовсім збільшена сума, а швидше об'єднана, в яку законотворці включили допомогу при народженні дитини та по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Поряд з цим зовсім відміняється державна підтримка малозабезпечених сімей. З 1 липня 2014 року допомога по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку відмінена в мінімальному розмірі, це сума 130 гривень. Так само відмінена і допомога по догляду за дитиною досягнення нею трирічного віку в збільшеному розмірі, тобто з урахуванням доходів. Тим, кому вона була призначена раніше, до 1 липня, з 1 липня виплата їй буде припинена, а тим, хто звертається після 1 липня, вона не буде призначатися. Але сім'я має право звернутися на оформлення державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. Але тут є деякі обмеження. Права на цей вид допомоги не мають сім'ї, в яких є працездатні члени, які не працюють, не перебувають на обліку в центрі зайнятості, не являються підприємцем, не доглядають дитину до досягнення, не як було раніше, трирічного віку, або які не доглядають за інвалідом першої групи, або якщо в сім'ї є земельна ділянка більше, ніж 60 соток. Такі сім'ї право на державну соціальну допомогу не мають. За всіма роз'ясненнями, більш детальними, просимо вас звертатися до Управління соціального захисту населення в кабінет номер 1, громадська приймальня, або за телефоном 632-59 або 632-48. Є в новому законі і перевага, яку варто відмітити. Тепер можна поєднувати декрет та роботу. Допомога на дитину все одно буде надходити. Коли жінка отримала допомогу по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, і вона вирішила працевлаштуватися, то допомога по догляду за дитиною до трирічного віку припинялася з дня виходу жінки на роботу. Зараз, оскільки ця допомога відмінена, буде виплачуватись лише допомога при народженні дитини,
а вона не припиняється в разі виходу на роботу. Тому жінки можуть спокійно і працювати, і продовжувати отримувати цю допомогу при народженні дитини до досягнення нею трирічного віку. І цей період буде зараховуватись їм до страхового стажу. Більшість громадян все-таки лояльно ставляться до такого непопулярного кроку влади, адже розуміють, це вимушена міра на фоні складної ситуації на сході України. Я думаю, що це неправильно, але я так розумію, що це в зв'язку із фінансовим станом країни. Неблагополучний, да, ну а благополучний, може, і треба ж допомогу якусь все рівно. У нас таке фінансовий же ж стан людей неважний, не хороший. Треба було б людям допомагати. Я вважаю, що, що потрібно було б так, на кожну дитину додати трошки більше все ж таки, на одну треба, на другу витрачати, звичайно. От. Але ми мусимо зараз все пристосуватись і витримати, тому що в країні зараз такий стан. Ну, я знаю, що зараз, якщо дитина народжається, 42 тисячі дають, там, 41 з чим туди. І потім на кожну дитину. Але я думаю, що, напевно, зараз треба збільшити через те, що молоді люди, зараз роботи немає. Всі страждають зараз, звісно. І ще, ну, звісно, ще ж і війна. Подумаєш, всі люди обділені всім. Я ж думаю, що повинні контролювати. Да, і повинні ж, а як такі, що люди нормальні і хочуть, щоб сім'я була міцна, і щоб дітей хочуть, і щоб діти були здорові, то я думаю, що треба збільшувати. Як, ну, по можливості нашої держави, звісно, як можна. А дехто і взагалі вважає зрівняння виплат на дітей правильним і логічним. Це в якійсь мірі правильно, тому що кожна дитина, вона заслуговує на однакову любов, на однакову турботу і на однакове матеріальне забезпечення. А якщо ставити просто цей рейтинг нижче, вище, вище, то виходить так, що фактично дітей народжують не для любові, для поповнення, ну, можливо, якогось, да, бюджету сім'ї і так далі. Ну, в якійсь мірі це десь і виправдано, тому що важко жити нам. А з іншого боку, якщо є така потреба в держави, якщо зараз скрутно, то чому б і ні? Ті діти, які мають народитися від великої любові і в хорошу сім'ю потрапити, не народяться, і для них буде створено все, що треба. І не буде оцих таких інтересів матеріальних таких задіяно, а буде більше все йти від душі, від серця і по любові. Я думаю, що правильно. Люди повинні бути всі рівні. Не да, підвищувати. Ні, підвищувати всі треба, і пенсію, і все треба підвищувати. Але що де його взяти, як його нема зараз, така ситуація. Війна скрізь. Кому зміни в законодавстві однозначно не сподобаються, так це тим, хто виживає за рахунок допомоги на дитину, народжуючи одне дитя за другим. Хоча горе батьки не повинні бути причиною для менших виплат, кажуть жашківчани, наголошуючи на необхідності посилення контролю за цими дитячими коштами. Я думаю, це неправильно. А тому що жінкам зараз дуже трудно. Якщо дається допомога, значить повинні цим контролювати. Всі повинні під контроль ставитися. Усім повинна виплачуватися та допомога, яку людина заробляє. А вже ця система, яка наша, його вже ніхто не справить. Але діти цьому не винні. Про фінансову стабільність, а тим паче про якесь покращення, годі й говорити, коли в Україні іде війна. Схоже, поки залишається сподіватися, що такі заходи зарадять ситуації, запастися терпінням і вірою в те, що так буде не завжди. Апаратні наради Жашківської районної державної адміністрації давно вже не можна назвати засіданнями виключно керівників підрозділів адміністрації, адже туди залучаються і всі сільські голови. Власне, саме їм на останній такій нараді було дано багато доручень і рекомендацій головою Наталією Стельмах. Традиційно говорили про наповнення бюджету, а також про ремонт доріг і роботу центру зайнятості. Апаратна нарада розпочалася хвилиною мовчання. У нас в Ворожанці загинули люди. І хочу сказати, що серед загиблих Момот Ігор Федорович, український прикордонник, генерал-майор посмертно, начальник навчального центру підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби, Сирба Дмитро Васильович, солдат, Шалцев Вільгельм Володимирович, солдат. Це троє. Прошу схилити голови і хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих. Per
Перше питання традиційно найважливіше – наповнення районного бюджету. Представники фінансового управління райдержадміністрації, податкової інспекції та пенсійного фонду звітувалися про виконання доведених планів. По сухих цифрах у районі неначе все добре. Прогнозне завдання 6 місяців виконано на 107,6%. В тому числі районний бюджет виконаний на 103,4%. Темп росту по доходах загального фонду до фактичних надходжень минулого року становить 99,5%. Станом на 11 липня цього року до загального фонду місцевих бюджетів району мобілізовано 20 288,1 тисячі гривень власних та захисних доходів. У липні місяці при затвердженому плані 3 565,4 тисяч гривень до зведеного бюджету району надійшло 718,9 тисяч гривень, що становить 20%. З початку року поступлення складають 61 283 тисячі гривень. До державного бюджету в липні надійшло 780 тисяч гривень. Загальні ж надходження з початку року склали 44 657 тисяч гривень. Станом на 14 липня планові показники головним управлінням міндоходів Черкаської області на липень ще не доведено. На липні місяці доведено завдання по єдиному соціальному внеску в розмірі 7,65 мільйона гривень. Виконано станом на сьогоднішній день план в розмірі 1,7 мільйона гривень. Виплата пенсії на сьогоднішній день проводиться згідно графіки виплати пенсії на липень місяць. На сьогоднішній день профінансовано включно по 13 число пошта, банки. На вихідні дні фінансування пройшло наперед. 11 і 10 липня. Незважаючи на скрутні часи, у районі все-таки ремонтуються дороги, на що спрямовуються і місцеві, і обласні кошти. Про це присутні говорили у другому питанні порядку денного. Заплановано ремонти доріг комунальної власності на населених пунктах району на суму 4 310 000 гривень. За кошти державної субвенції на суму 1 282 000 гривень, з них профінансовано 527 000 гривень. В тому повному обсязі надійшла субвенція в села Безпечна, Конева, Литвинівка, Нагірна та Соколівка. Зареєстровано у відділенні казначейської служби платіжних доручень на суму 285 847 гривень. За кошти інвесторів з початку року виконано роботи на вулицях, дорогу на суму 107 тисяч гривень. Це то в Кишинці виконано ремонт доріг в селах Безпечна та Кижня. Філією Жашківський райавтодор за 6 місяців поточного року виконано робіт на суму 1 238 тисяч гривень. По автодорозі державного значення Київ-Одеса на 50 тисяч гривень і Шуляки-Бузівка 77 тисяч гривень. На сьогоднішній день проводяться роботи за рахунок інвестора на автодорозі Зелений Ріг Бузівка-Нестер. Але почати ремонт доріг неможливо без бюрократичної тяганини, на яку затрачається чимало коштів і часу. Про складний процес виготовлення проектно-кошторисної документації на відновлення дорожнього покриття розповів спеціаліст відділу архітектури. Від 2 червня 2014 року номер 11-де за підсумком апаратної наради 4-го проектної документації по капітальному ремонту доріг комунальної власності та отримання дозволу документації про початок виконання робіт подивляє наступне. На виконання капітального ремонту доріг з державної субвенції заплановано залучення коштів загальною сумою 872 тисячі 200 гривень, в тому числі 162 тисячі 827 гривень морських населених пунктах. У підсумку доручення голови райдержадміністрації стосувалося як сільських голів посилити роботу по ремонту доріг, так і спеціалістів адміністрації, які повинні здійснювати супровід у цій діяльності. Сільським головам Скибин, Пугачівка, Бузівка, Тетерівка рекомендувати завершити виготовлення дозвільної документації на капітальний ремонт доріг. Сільському голові села Соколівка Сировському Миколі Федоровичу завершити виготовлення та оформлення дозвільних документів та приступити до виконання капітального ремонту дороги. Голові села Нагірна Лісецькому Василю Івановичу рекомендувати зареєструвати платіжне доручення за виконані роботи. Головному спеціалісту сектору будівництва та архітектури райдержадміністрації, а також начальнику управління економіки Кривошеї Олені Олександрівні надати допомогу
різновічну, всебічну, методичну і так далі в оформленні проєктно-дозвільної документації головам сіл. Рекомендувати Жашківській міській раді приступити до виконання ямкових доріг міста. У поле зору влади цього дня потрапила і діяльність центру зайнятості. Протягом цих 6 місяців працевлаштовано підприємство та організації району 751 безробітний. Із них 199 жінок та 157 молоді до 35 років. На виплату допомоги по безробіттю використано 5 471,7 тисяч гривень. Для забезпечення тимчасової зайнятості спільно з місцевими органами влади та підприємствами району організовувалися та проводились громадські і тимчасові роботи, що дозволило забезпечити тимчасову зайнятість 385 безробітних. Протягом цього року 18 осіб, які пройшли навчання з основ підприємницької діяльності, отримали одноразову допомогу по безробіттю та поповнили ряди приватних підприємців, на яку було використано 181 тисяча гривень. Очільницю району цікавила співпраця сільських голів із центром зайнятості. Як проходить співпраця з сільськими головами щодо благоустрою населених пунктів особами, які стоять на обліку у районному центрі зайнятості? Чи є така співпраця? І, можливо, в майській роботі, можливо, як в якомусь селі найактивніше долучаються до цієї співпраці? Найактивніші – це в нас Соколівка, Тинівка. Ну, є кілька сільських рад, я зараз не можу сказати, їх не взяла, які взагалі не проводять дві чи три сільські ради. Скажіть, яким чином ми можемо заставити цих безробітних працювати? Вони не мають бажання працювати. Вони хочуть, як то кажуть, гроші отримувати, ну нічого не робити. Ну, а для чого ви кажете? Нормально, так? Ну, як? Це якби був якийсь такий закон, що можна внести, що він повинно зробити на території села 2-3 дня безплатно. Згадали на засіданні і про працевлаштування у районі біженців. Скільки до вас осіб звернулося із південно-східних регіонів і яку конкретну допомогу їм надано? Скільки осіб і яку допомогу? Вона в Донецькій області, вона зараз перебуває у нас на обліку як безробітна, тому що вона має вищу освіту, опит та аудит, для неї поки що немає підходящої роботи. Так як вона державної служби не мала, вона мала тільки роботу в таких організаціях, то поки що для неї роботи немає, вона перебуває на обліку. А одна особа з Луганської області, вона працевлаштована в дитячий садок. Коли питання порядку денного були вичерпані, нотарія Стельмах запропонувала присутнім подумати над можливістю відзначення в районі ювілейної річниці Дрижипільської битви. Адже ця подія, яка забрала життя десятків тисяч людей, сталася саме на Жашківщині. 350 років Дрижипільській битві. Це важлива історична подія, так? І, ну, скажімо, пройти мимо або не відзначити цю подію, ми просто не маємо права. Загалом апаратна нарада пройшла у відносно спокійній робочій обстановці і закінчилася зверненням усе до тих же сільських голів. Зосередити увагу на пріоритетному сьогодні питанні – підготовці до опалювального сезону. Про закупівлю найнеобхіднішого, тобто не витрачати даремно кошти. І якщо потрібно робити ремонт, також дивитися, чи потрібно його робити, чи можливо десь кошти кинути в інше місце. Також, що я вас питаю, що ми зробили? Також хочу сказати, що потрібно підійти правильно до заготівлі дрів, адже сьогодні, скажімо, це поки ще тепло, поки і актуально, бо зимою вже їх буде важко заготовляти. І можна сказати, що взяти дозволи чи зв'язатися із лісництвом про санітарну чистку та вирізку сухостою. І знову чергова поломка каналізаційного трубопроводу в Жашкові поставила під загрозу нормальну життєдіяльність містян. Пошкодження за кілька кілометрів від житлового сектору, але комунальникам від того не краще. Місцевість болотяна, через що ремонтні роботи значно ускладнюються. Поки що споживачі не відчувають дискомфорту. Каналізаційна система працює як звично. Для цього комунальники як-не-як підлатали трубу вручну. Цим виграли час і працюють над ліквідацією поломки, що насамперед полягає в тому, аби розрити землю до труби і діагностувати пошкодження. Комунікації каналізаційної системи, напірний колектор, який проходить від станції другого підйому аж до відстійників,
який знаходиться 3-2 кілометри від насосної станції. Це вже третій порив у цьому році. Діло в тому, що коли ложилась каналізаційна система напірного колектора, частина комунікацій, щоб удешевити і монтаж, і все, в таких ложбинах все було положено не чугунними трубами, а стальними. Срок експлуатації стальної труби 10 років складає, вона вже 28 років під напором. Це качає агресивна середа, пісок, все. Ну і понятно, що ізнос труби складає десь до 80%. І в основному, де на підйомах, от в болоті, де ви бачите, лежать стальні труби. Вона мало того, що корозію підвергається з наружної сторони, тому що лежить у болоті. У нас метрів 400, а тут лежить вона прямо в болоті, тому що постійно ґрунтові води. І так само знутрі теж агресивна середа. І тому комунікації ці по-любому треба вже міняти. В цьому році нам напої плюс виплатив 30 метрів труби, з яких ми зараз ведемо підготовчі роботи для заміни комунікації з самого такого участка, де вже ремонту не підлягає комунікація. Її повністю треба замінити. Таких участків у нас 4, будемо говорити, і в основному на підйомі йде зуження, тому що вложили не тільки 325-ми трубами, а вложили 219-ми, і оці переходи, пісок, середа, оце все просто витирає, це все, особливо низ комунікацій, де на підйомах, де йдуть перепади давлення. Власне, цей зношений відрізок труби навіть не підлягає ремонту. Тому виробниче управління житлово-комунального господарства збирається повністю замінити її на нову за підтримки спонсорів. Будемо міняти 22 метри. Ну, ми хочемо зараз достати, тому що тут такі специфічні умови, що вона затоплена нас ґрунтовими водами. І з роками, ви бачите, що тут нанесений ґрунт, і вона у нас виходить десь на глибині 4 метри. Ми достали зараз 22 метри, вже бачимо, що цих 22 метри треба міняти. Але коли ми доберемося до самої комунікації, то побачимо, мабуть, всі 30 метрів будемо міняти. Міняти так само будемо на стальні, тому що технічної можливості в нас, допустимо, зачеканити чугунні труби тут в ґрунтових водах, ну, в нас просто не можна. Це дуже буде дорогостояща акція така, що буде міняти на стальні труби, але безшовна труба, напої плюс закупив безшовну трубу 10 мм товщиною. Сталь 3, ну, будемо думати, що років на 30, на 40 вже її повинно хватити. Зарослі на території суттєво ускладнили роботу. Довелося спочатку їх розчищати, аби почати земляні роботи. Окрім того, допікає і те, що викачана з ями вода щоразу знову підступає, кажуть працівники. Ну, складності, що тут болотяна місцевість, води підступають, тут ставок рядом. Ґрунтові води постійно ось підходять і ніяк не можна добратися до комунікації з-за цього. Приходиться постійно ось відкачувати воду, розчищати, а воно на другий день опять піднімається все. Заново. І приходиться все заново на другий день робити. Ну, метра 4. Ось води, глибина. Оце весь об'єм, оце постійно набирається все время. Тут вода постійно, виходить, стоїть. Б'ють джерела ось і ставка, і все. У комунгоспі не приховують. Уся водопровідна мережа застаріла і потребує негайної заміни. Але що поробиш, коли коштів не вистачає? Доводиться працювати по мірі виникнення чергової аварії і сподіватися, що їх буде небагато. Вулицю Леніна на Героїв Небесної Сотні, вулицю Костромську на Докії Гуменної. Ці і не тільки пропозиції про перейменування вулиць звучали на сесії Жашківської міської ради, яка відбулася сьогодні, 15 липня. Такі зміни історично зумовлені і є вимогою часу, але це лише проект, який народні обранці пропонують до обговорення і просять Жашківську громаду активно до цього залучитися. Звернення Філіпповського, підписами учнів професійно-технічного училища, які звернулися до нас до сесії з питанням щодо перейменування площі Леніна на площу Героїв Небесної Сотні. До нас було звернення історико-культурологічного товариства імені Докії Гуменної із проханням назвати вулицю
вони не вказували конкретно яку, іменем Дукії Гуменної. І в нас, ви знаєте, відбулися події, свідками яких ми всі стали. З цього приводу наші комісії запропонували, я вам пригадаю, як йшов розгляд цих питань. Вулицю Костромську перейменувати у вулицю Дукії Гуменної. Площа, яка де у нас стояв пам'ятник Леніну, у площа Свободи або Незалежності, такі прозвучали пропозиції. Вулицю Щорса у вулицю Великого Кобзаря, вулицю Леніна, вулиця Героїв Майдану. Ми приймаємо рішення сьогодні для громадського обговорення. Коли в лютому у нас ще був Майдан, то вже на сьогоднішній день у нас є і війна, розумієте, і не виділити увагу для тих людей, які гинуть на війні, теж неможливо, недопустимо, я вважаю. Тут можуть бути інші вже думки з приводу героїв Майдану, чи героїв України, чи ще, наприклад. Потрібно думати і питати в людей, точка зору. Але громадське обговорення повинно бути. Господиням на замітку, як без особливих затрат коштів і часу прикрасити свою оселю, отримати безкоштовно не тільки красиві, а й корисні та практичні речі, знає Валентина Ремізова, яка проживає в місті Жашків. Уперше побачивши вироби, сплетені із газетних трубочок, особисто я дуже здивувалася. Ніколи б не подумала, що гарні кошики, коробки, вази і навіть капелюшки можуть виходити зі старих газет та журналів. Днями наша знімальна група завітала в гості до майстрині. На перший погляд, оригінальні речі, якими заповнена оселя жашківчанки Валентини Ремізової, із соломи. Так, техніка плетіння схожа, але матеріали зовсім інші. Дехто здивується, адже це звичайна газета, просто скручена у трубочки. З газетних паличок це обично, це я ріжу ножом їх декілька разів. Так, ось так. Скручується швидко і клеєм я його тут скріпляю так, щоб і виходить такі, звичайно, що швидко робиться, і я собі потім можна подарити комусь. Здається, що технологія плетіння паперовою лозою не така вже й складна. Головне, як кажуть, руку набити, а далі за півгодини можна вазу сплести. Принаймні стільки, порівняно небагато часу потрібно майстрині для виготовлення простого виробу. Черевичок, наприклад, я можу зробити за вечір, за 2 часи, там, за 3 часи, якщо готові палички. Бистро плететься. Ну, на це трошки, на саму основу, тут ось вставляє. Робиться така основа, от, вона теж швидко плететься. От, а тут тоді берете, вставляєте такі ці палички, щоб на основі, і тоді починаєте їх оплітати. Ну, десь може за тиждень, якщо треба, то й за 3 дні можна зробити, якщо щось таке дуже-дуже потрібно. Спіральне плетіння, воно для мене, мені кажеться, що воно саме таке легке в процесі плетіння. От, і швиденько воно робиться, то це таке, я так думаю, що це можна було б саме таке. Валентина Олександрівна зізнається, це робота для терплячих. Але у неї якраз з'явилося багато часу після виходу на заслужений відпочинок. За що тільки тоді не бралася. І вишивання, і печворк, але зупинилася саме на виробах із газетних трубочок. Начала вишивати. Вишивати в мене там є картини. Взагалі я щось рушники не можу вишивати. Я на картинах зациклилась і почала вишивати картини. От, а потім надоїли вони мені. В інтернеті десь хтось приніс якусь корзинку, подарили на 8 березня. Я подивилася, кажу, що це вони зроблені. Із газетних трубочок. Ну, газет у нас багато. І я вирішила робити, теж попробувати. Ну, знайшла, звичайно, що знайшла в інтернеті сайт там і почала так, і подивилася, як це воно робиться. І почала сама так робити. І з цього все і розпочалося.
по натурі ремесленник. Я люблю таке щось дубатися, і воно мені, ну як, мені цікаво, чи вийде в мене воно, чи не вийде. Це як, я дивлюся, думаю, як скульптори роблять. Ну це ж треба, щоб воно якось була, і пропорції соблюдалися, і це. Ну я тобі так роблю, як це я його бачу. У майстрині уже зібралася ціла колекція виробів. Від невеличкого черевика до великих ляльок і навіть млина зі складними деталями. Багато із цих речей не лише естетичні, а й практичні. Це я робила шляпку. Можна це для, і для дорослих можна зробити. От такі теж шляпки плетуться. Це я робила для ляльки. Трошки вона в мене не закінчена. От, і... Можна да, і можна зробити і сонцезахисну таку, от таку шляпку. От. Для дорослих і для дітей. На корзинки, ну, наприклад, це практична річ для всяких там виробів, для всякої такої дрібниці. Вироби пані Валентина не продає, а роздаровує. І охоче ділиться технологією їх виготовлення із бажаючими. Адже впевнена, навчитися може кожен. Уже спробувала себе в ролі наставника. Проводила майстер-клас на святкуванні Дня Конституції. І дітям подарила, там... знайомим. От. І воно, як то сказати, можна десь і прикрасити її, десь поставити, а можна використовувати усе десь в побуті. Роздарювала ці всі подарочки, або далі опять кручу. В День Конституції я показувала майстер-клас. Дівчинка прийшла, ну видно, що вона дуже хоче попробувати. Ну і я їй показала оце спіральне плетіння. Правда, що дівчинка зробила такого бокальчика, от я їй показала із, ну, таку корзинку. І красиво, і оригінально, а головне – майже без затрат. Вироби із газетних трубочок на особливому місці. І в душі майстрині Валентини, і в самій оселі, які плетення додає неповторного шарму. Сьогоднішній випуск підійшов до завершення. Повтор дивіться у середу о 9 ранку та о 19.30 вечора. Заходьте на наш сайт, адресу якого зараз бачите на екрані. Та не забувайте, що саме ви можете стати героєм нашого наступного сюжету. Про цікаві події неординарних людей із вашого оточення повідомляйте за телефонами 611-21, 611-22. До речі, сьогодні День українських миротворців, тож насамкінець хочеться привітати зі святом і тих, хто стоїть на варті миру та спокою у світі, і всіх військових, які сьогодні захищають цілісність України, адже вони, по суті, теж стали миротворцями. Ми усі сподіваємося на вашу відвагу, нехай вам щастить, а рідним захисників бажаємо віри у їхнє благополучне повернення додому. І лише мирних та позитивних новин бажаю усім глядачам, я, Людмила Бендовська, і весь колектив телекомпанії «Жасмін». На все добре!